Що таке ППО? ППО? Протиповітряна оборона. Напевно, саме важке це отак чекати, так? Так. Так, чекати, захватити, збити. Це. Коли збив вже якась рать. Коли попадаємо і збиваємо, то 50-літні мужики радіють, як 7-літні діти по танкові. Скакають і підскакують. Є! На, сука! І що мрієте збити? Ми і так збиваємо все те, що окей. Так що прилетить самоліт, самоліт зіб'є, прилетить вертольот, вертольот. А так, збиваємо все. У нас із одного села, у цій бригаді, в 28-й бригаді, в одному дивізіоні, зараз ми знаходимо службу, четверо чоловік у нас є. В одного села. ППО всі. А? Всі в ППО. Так, так, да, да, всі. Два в ПЗРК. Знала, і прийняли прийом, пошли дитині. Витін? Так. Да. Де? Тут я його не бачив отсюда. Воно він. Ну. Де воно, бля? Бачу. Побачив? Доповідь делай. Бизон, бизон, яка там. Прийом. Цель обстріляна. Вроді не знищена. Прошу уточнення. На, заслужив собрання курить. Оце перший пуск. З тобою. Да.